Інспектори новоствореної служби фіксуватимуть порушення за допомогою планшету та бодікамери, пояснює інспектор Іван Остопишин. Наводимо на номер. Все, автоматично. Воно зчитує номерний знак. Після фіксації номерного знаку робимо 3-4 оглядових фото, для того, щоб можна було прив'язати транспортний засіб до місцевості. Потім роздруковується повідомлення. Зараз порушникам інспектори виписують повідомлення про неправильне паркування, а з 1 вересня обіцяють штрафувати. На відміну від поліції, інспектор з паркування може скласти адміністративну постанову без водія, говорить заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Додає, сума штрафу складатиме від 340 до 680 гривень. Кошти йтимуть до міського бюджету. Водій має право або зразу за QR-кодом, який зазначений на повідомленні, сплатити, або ж не сплатити, тоді він через кілька днів отримує листом рекомендованим постанову вже, і відповідно він потім має 30 днів на сплату цього штрафу. Звичайно, протягом перших 10 днів має знижку 50%, якщо людина відмовляється сплачувати або свідомо це фактично робить, тоді матеріали будуть передаватися у виконавчу службу. Ще один дуже важливий момент – те, що інспектори не отримують кошти на місці. Сплатити можна лише офіційно на банківський рахунок або за QR-кодом, або отримавши постанову, потім піти в банк і оплатити. В першу чергу штрафуватимуть тих, хто паркує авто на пішохідному переході, газонах або ж блокує роботу комунального та громадського транспорту, пояснює чиновник. Найважче – це, звичайно, центральні частини. Це є Соборна, Грушевська, вулиця Подільська. Зокрема, на Соборі ми найчастіше зустрічаємо і стикаємося з тим, що тролейбуси не можуть проїхати іноді 10 хвилин, іноді півгодини 40 хвилин. Інспекція з паркування буде працювати хаотично для водіїв і системно для управління транспорту і зв'язку. Ми будемо знати графіки, ми будемо знати всі скам-локації, де вони будуть працювати, але водій цього однозначно не буде знати. Хмельничанин Дмитро каже, за кермом авто щодня. Вважає, інспектори з паркування потрібні, але в Хмельницькому варто збільшувати кількість паркомість. Місто росте, то не вистачає. Донині за дотриманням норм паркування слідкувала лише патрульна поліція. За словами інспекторки прес-служби обласного управління патрульної поліції Роксолани Вавренюк, в середньому за день патрульні складають 20 постанов за неправильно припарковані авто. Найчастіше фіксуються правопорушення на таких вулицях Хмельницькому, як Соборна, Вайсера, Подільська, Грушевського, Героїв Майдану тощо. В основному це центральні частини міста. Щодня патрульні виявляють правопорушення у режимі патрулювання. Так само небайдужі громадяни звертаються на лінію 102. Микола Ваврищук додає, у планах задіяти у роботі інспекції з паркування евакуатор та збільшити кількість інспекторів. Наразі на вулицях обласного центру їх працює двоє. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.